Всім привіт! Прийшов мені з Китаю ось такий корпус для повербанка. Зазвичай люди замовляють такі корпуси під банки 18650, але я його замовив, щоб перепакувати батарею з повербанка Xiaomi. Повербанк перестав заряджати і брати зарядку. Я його розібрав і побачив, що ця мікросхема дуже сильно гріється. Підозрюю, що вона згоріла. Батарею потрібно акуратно витягнути. Для цього використовую лопатку і розчинник калоша. Акумулятор дуже сильно приклеєний до корпусу. Щоб його випадково не пошкодити, вирішив розрізати корпус. Як бачите, після цього в мене все вийшло. Цей двохсторонній скотч не давав відклеїти мені цю батарею. Випаюю стару плату. Вкладаю батарею в новий корпус. Зверху здираю старий скотч. Клеми акумулятора не підходять під нашу плату. Роблю мітки на платі, де знаходяться наші клеми. За допомогою мідної опльотки подовжую наші клеми вбік. Ізолюю за допомогою каптонового скотчу. Припаюю наші провода до плати. Збираю наш повербанк далі. Після того, як я його склав, не на камеру розібрав його назад. Для кращого візуального вигляду в комплекті разом була така чорна самоклейка. Вона клеїться на нашу батарею. Все, тепер остаточно збираємо.
Моніторчик засвітився, і це хороший знак. Як бачите, повербанк заряджається швидкою зарядкою. Тепер давайте перевіримо, чи буде заряджати швидкою зарядкою iPhone. І так, телефон заряджається швидкою зарядкою, про це свідчить зелений світлодіод. На жаль, зарядку яблучного через USB-тестер я не протестую, а от свій Xiaomi зараз спробую. Як бачите, швидка зарядка увімкнулась. Все, тепер урочисто з повербанка можна знімати пленку. Цю роботу я долучив для своєї племінниці. Такий симпатичний повербанк в мене вийшов. Став навіть краще, ніж оригінальний Xiaomi, так як появився роз'єм для зарядки Type-C. А що ви думаєте про цю перепаковку, пишіть в коментарі, буде цікаво почитати.